Ремонт зробили, обладнання не закупили. В Кропивницькому міській лікарні швидкої медичної допомоги відкрили оновлене приймальне відділення. Його реконструювали в рамках президентської програми «Велике будівництво». Роботи тривали близько півроку. З держбюджету на реконструкцію виділили 8 мільйонів гривень. Ще 2 додали з міського та обласного бюджетів. Перед входом відділення проклали широку транспортну естакаду. Тепер сюди хворих зможуть доправляти одночасно 2 карети швидких. Дизайн приміщень всередині освіжили. Придбали нові меблі, а до зручної маршрутизації пацієнтів в фойє поклеїли кольорові стрічки. Також у відділенні модернізували 2 кабінети – УСД-діагностики, лабораторію та операційні кімнати. Натомість устаткування преміум-класу для обстеження тяжких пацієнтів медики недоотримали. Недоотримали високовартісне обладнання. Це ми на теперішній час можемо казати тільки про МРТ-обладнання, про ангіографічне обладнання, а також діагностичне обладнання в систему відео, фотофіксації, фіброгастроскопії, фіброколоноскопії, фібробронхоскопії. Для правильного діагностування патології черевної порожнини це обладнання нам вкрай необхідне. Ми робимо все можливе, щоб це було найскоріше, тому що це від нас, від місцевої влади, на жаль, мало що залежить. І все централізовано здійснюється Міністерством охорони здоров'я на державному рівні в рамках відповідних бюджетних програм.